Вітам всіх! Привіт усім! Чи знаєте ви про те, що найкращий тренінг для пам'яті – це вивчення іноземних мов? Тому пропоную сьогодні потренувати трошки свою пам'ять. Ну, одним словом, пам'ять польською так і буде – пам'ять. Що ж до слова «пам'ятати»? Пам'ятать – дуже легко запам'ятати. Що ж до слова «забувати» – не все так просто. Запомінать, що часто може плутатися з російським «запомінать». Пам'ятайте, пам'ятать і запомінать – це не одне і те ж саме. Часто це може плутатись, а може і не плутатись, якщо у вас хороша пам'ять. Цілий час запомінав вдома ключа і комурки. Мушу вертати. Ну так, так. Склероза то не болі, тільки чоловік знаходить, що мусі. У польській мові є ще декілька слів, пов'язаних з пам'яттю. Йдеться про помнік, пам'єнтнік, пам'єнтка і забиток, значення яких часто плутається. Слово помнік означає пам'ятник, тобто фігура людини, тварини або якесь алегоричне зображення. Приміром, одним з найвидатніших пам'ятників у Польщі є помнік Фредерика Шопена у Варшаві або ж помнік Адама Міцкевича у Кракові. Не менш відомими є також помнік Сиренки у Варшаві, пам'ятник русалки, символ польської столиці, або ж смок Вавельський, Вавельський дракон. У тому ж Кракові є один з найдивніших пам'ятників у Польщі – пам'ятник Ерос Бендатто, що представляє собою величезну порожню голову, перетягнуту ременями, авторства польського скульптора Ігора Мітарая. Символіка скульптури досить неоднозначна, але повір'ями вона вже обросла. В народі кажуть, щоб швидше одружитися або ж вийти заміж, потрібно залізти у голову. Що ж, правда чи ні, але фото, де ви виглядаєте з ока Ероса – ваше обов'язкове завдання у Кракові. Натомість співзвучне слово «пам'єнтнік», що частіше вживається у множині «пам'єнтніки», означає мемуари або щоденники. До прикладу, завше пише пам'єнтніки з кожної своєї подружі, потім у вєльб'ям читачі вспомінать. Завжди пишу щоденники з кожної своєї подорожі, потім обожнюю читати і пригадувати. Ще інше значення має слово «пам'єнтка», що означає сувенір або подарунок на пам'ять. До прикладу, моя сестра у вєльбі пам'ятки, останньо прив'язував макне з Єгипту. Щодо слова пам'ятка у значенні матеріальної культури минулого чи історично цінна річ, то у польській мові використовуємо слово забити. Наприклад, найбардший знаний польський забиток – то є палац королівський на Вавелю. Що ж, як сказав Оскар Уайльд, пам'ять – то пам'ятник, який стали носимо за собою. Пам'ять – це щоденник, який постійно носимо з собою. Життя вам доброї пам'яті і тільки мілих спомінь. До відзення!